Вивчити нові слова іноземною мовою за 10 хвилин – все це можливо завдяки перегляду телеуроків із вивчення іноземних мов на телеканалі «Твій+». Відтепер, окрім польської мови, наші телеглядачі мають змогу у легкій та доступній формі вивчати і англійську мову. Наразі до зйомок телеуроків активно долучаються і талановиті діти Херсонщини, учасники телефестивалю «Таврійська зірка» Даша та Максим цього разу обрали актуальну та цікаву тему телеуроку – підготовка до школи. Сьогодні тема нашої програми – школа. І ми з вами вивчимо слова, які допоможуть тобі легко навчатися у школі. Вивчення мови вважається найлегшим у дитячому віці та стає все складнішим з віком. Проте наші телеуроки також дають гарний результат, про що свідчать позитивні відгуки та кількість переглядів. Тож, якщо ви бажаєте вивчити або ж вдосконалити свої знання із англійської чи польської мови, дивіться наші телеуроки щодня на телеканалі «Твій+» о 19:30 або ж на офіційному сайті. Недарма є такий вислів: «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина».